Короче, сходил в магазин, купил немного жратвы, а там, ну, здесь вот. На БМе делать очень легко, потому что ты делаешь фуджин вип. У тебя нога здесь в фуджин випе, тебе ничего не нужно делать, просто чуть убираешь ногу, и она уже на педали. А, блядь, а, сука, шипы, блядь. И педали надо выкинуть, шипасти вообще. О, уже кровь потекла. Пробыл он. Это бы эти мысли дурнетки будут. Пиши, збирай. Уже квиток деякий. Покажись в камеру. Смотрите, Крис Кайл в молодости. А знаєш, хто це? Ні. Це БМ-міксер. Ти на нього похожий трохи, як будто він в молодості. Хто зі мною согласен, що він похож на Крис Кайла, ставте коментарі в Ютубі. І ставте лайк. Ні, просто коментарі. Ну давай, Крис Кайл, який трюк ти сьогодні хочеш нам показати? Ну то так, як... Ну, забув, як називається. Фудплент? Да. Стой, давай, скажи в камеру. Фудплент. Фудплент. Нормально, тільки треба ще банник тобі робити, перед тим, як запривати набровку. Вот шипи ж металічні. Вначале он Фокс собрал уже третье колесо, потому что его отец постоянно отбирает колесо, не выпускает катать. И сегодня он подъехал к нам на Облонраду, но сказал, сейчас прячется по углам, потому что отец должен идти как раз в Облонраду на нараду, да? За Облонраду. И ты боишься, что он заберет уже третье колесо? Ну если заберет, там до весны осталось 6-4 дня или 5. А. Alvin Fox возвращается по North Shore системе. В смысле North Shore, это ж... Ну, North Shore называется. Це. Ну, скорости хватит, если ты имеешь выдергивать руль. Давай напрямую. Ох, давай еще раз. Нормально. Він трісне нахуй. Обод? Ні, не трісне. Або рано трісне нахуй. Якщо хорошо тягнеться шприці. Та нічого не трісне. Ступеньки це м'яко, якщо ти на скорості їх пригаєш. Ну, спочатку просто можеш пригнути сюди, задні. Якщо боїшся одразу ступеньки. І опасно, да? Да ладно, штаны в крови. Да нет, запясть. А ну, еще.
овощи. Блять, вузькі. Є дырка. Не видергуй, руйці, не дроп на плашмяк. Тут треба банік. Або просто летиш прямо, але топиш руль. Переднім ходиш як в склон. Ну не можна так, як ти, бо якщо ти на мене лізідеш, то тупо хребтом по цим ступенькам перевернешся. Видергують руль просто і не делають банік. Давай. О, долетів! Ти брав 5 разів більшу скорість, не міг долетіти, а тільки що відсюди долетів. Так нормально. Тільки чуєш, вийди з фейки. Так, да, так само тільки два з фейки. Блять! Сука! Давай смотри. Йоу! Охо! О! Майже. О! Блять, слышно, страшно стало. Тут делай. О, давай, ти в тебе вийде з'їхати по-любому. Блін, ти нормально стояв. Виїхати, це нереально. Коли... Та реально. Коли я хочу видернутися, то типу воно на спокійність. То хоча б сюди. Ох. Дивись, ти коли застрягаєш, потім стоїш на байку, вирівнійся, а потім з'їдь просто, не відпригай. Я пускаю лабрадора, потім мені приносить всякі херні. Ну, сумки там все. Дай. Устоим 8 лет. Что 8 лет? За изнасилование собак. Вот это тут. Еще одна собака дает. И собак тут. За остывом давай бежи. Я обожаю маленький. Сиди. Каша заливає. Я не знав, що там дырка. Сзади пристраивалась. Устоим 8 лет. Что 8 лет? За изнасилование собак. Я не знав, що там дырка. Насил сзади пристраивалась. До Найджела неравнодушно. Да, вони бояться ці собаки ці. Це до людей більше. Все, зарядку забрав? Блять! Чувак, нам лоховати. Що, охуєв? Держи, Надя. Нього кубик вроді. Заберіть нього кубіка хтось. Песик, ти що, жує? Візьми цей. Та не жує. Дозик, сунімо пальцем в жопу. Ні, це кубик. Зарядку вийшов. Ай, не жуй, пожалуйста. Держи. А, шайник. Держи, добре.
Вась. Ты всегда крутой. Ты там морки. Вообще жалуется. А ну фу. Доставай зарядку. Доставай рукой зарядку, поки морду розцепило. Фу. Я була перчатка, а ти хвилин. Дякую. Фу! Фу! Сигарету забрав? Ну, сигарету хай забирає. Таблетки. Таблетки? Дай таблетки. Дай таблетки. А он! Он! Чекай, иди сюда. Продолжить, иди сюда. Дай ко мне. Страшно забрать через все. Давай забрать. Чего забирай? Він бачить, що ти боїться. Прям фу, випльовуй. Не плюй. Що там ще чоловік? Чи бутилка з водою? Дай же вас, ідучка. Фу! Под мене собакою пахне, ви знаєте, пристає. Пес просто. Салфетку не давай. Ні, дайте на обороті. Та їдь, давай, вона спочатку не вибіжить. Блін! Та це цю собаку Іра звати, яка на свіщі крала. Так що? Дивись, Кіра шалуня. Я за ним, я за ним. Давай. Ні, поняв. О, боже. Іра, Іра, Іра. О. О, ёб твою. О, ёб твою. Ну что, ещё раз? Да ещё раз. Бьёп, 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 бьёп. Все, Іра, йди. Іра, да. Надо Іру забрати. Що ти шакали нафиг? Все, сі, все. Дай я буду держати. О, все, давай. Ну, блін. Теж держу. О, твою не скажу. Я не хочу взяти. А ці її звуть Граця, бачиш, вона до велосипедиста. What happened, man? Я знаю, що ми до п'ятьох місяців. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вона хоче з нами тусуватися, бачиш? Вона не хоче з собаками. Це собака, собака БМіксер, да? Собака БМіксер. Акуратно. Та вона так, типу, акуратно. Так безобідно, да? Все, давай. Давайте, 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 знімай. Я сюди! Ні, це хуйня! Це довго, Святка, треба одним трюком. Трьох, трьох. Треба, блядь, одним трюком. Двох кидать! Двох! Він перший дійсно! Давайте ще раз! Я чувак, я знаю, що він... God damn motherfucking! Не, ну бач! Я сделал, сука! Ты ногу выставил! Надо быстрее это все делать.
Денчик у спин'я, Найджел Денчик у спин'я. Найджел Денчик, Денчик у спин'я, Найджел Денчик у спин'я. Найджел Денчик. Штих кренком зробити. Що ти, сука, за піздець, блядь? Лабрадор рвається. Тобі, блядь, і собака салфетку може хавати, він все може. Пацик, я 3 місяці не катався, блядь, мені треба, блядь, зайобувати, блядь. Зараз пацани ви щось довго. Так, дуже довго. Хтось довго. Найджел, їдь вперед, їдь вперед, Найджел. Ай, стоп. Оооо. Хіт, не? Що-то я увлекся на цьому передньому колесі. Я вже б бар уже тут вдохся. Паніку, пані бар не може зробити. Ти ж мав кренк робити, троцк. А, бля. Тут да, блядь. Блядь, устин, сука. Ой, какая, блядь. Понял? Блять, пробив, ні? Так! Бачив? Так. Да. Пробив, ні? Десь. Блін. Ні. Пошов. Да, пошел. Вин, стой на месте. Мама купила, а вы ломаете. Твій пісюн.